Я думав, що ти спеціально там зваблювати жіночу половину наших глядачів. Ні, не покажу. Ні, ну це знаєш, коли могло таке бути? Мені хоч цього не показує. Навіщо місце зранку бачити? Ну це могло таке бути, але знаєш, у років 18, коли ти ходив, стиль Стаса Михайлова. Я думав, що все. Оці показували. Я лев, і в савані всі тигриці мої. І три волосини. Знаєш, які тут. Доброго ранку, друзі, про максималізм юнацький сьогодні говоримо. Про позірство, понте і взагалі, чому іноді чоловіки себе поводять. Ну, не тільки чоловіки, і дівчата поводять себе як діти. Звідки береться ось це все? Бажання бути найкращим. Навіть не бажання, а впевненість, що ти найкращий. Що тобі море по коліна. То ти попереду світу всього, друзі. Доброго ранку, всім привіт. Роман Гак, Максим Никитенко. Продовжуємо тиждень ранкових пробуджень, позитивних ранкових пробуджень з програмою «Світа». Так, ну як і обіцяли, знаєте, ми будемо підходити до такої тематики протистояння поколінь. Взагалі, ось як люди змінюються впродовж свого життя, та коли відпускають вони це саме дитинство, чому залишаються дорослими дітьми, як не крути, в більшій чи в меншій мірі ми всі цим бавимося. Навіть дорослому віці хочеться іноді розслабитись, відпустити ці всі проблеми і поводити себе наче безтурботне дитя, робити якісь пакості, але потім зранку іноді думаєш, да, невже це був я? І ховаєшся в будиночку. Так, і ховаєшся в будиночок. Ну і зрозуміло про те, що сказав Макс, юнацький максималізм, згадуючи себе там в 16, коли ти думав, все, море мені по коліна, все мені можливо. З однієї сторони, ти набиваєш собі дуже багато гулі, робиш дуже багато помилок, з іншої сторони, якщо це гарно використовувати в дорослому віці, так, коли ми вже стали такими занадто дорослими і скрупульозними, і навіть якимись прагматичними, ось цей юнацький максималізм нам і допомагає, навпаки, набратися якоїсь такої впевненості, думаєш, а чому б і ні? Я можу це зробити, навіть якщо не можеш. Отож, давайте на цю тему подискутуємо сьогодні. Сьогодні буде і багато плюсів, і багато мінусів, до чого юнацький максималізм призводить, так, які є, як то кажуть, гарні, світлі сторони, але і повірте, достатньо є не дуже позитивних моментів. Сьогодні про це все поговоримо. Долучайтеся до дискусії по традиції інтерактив на нашій офіційній сторінці у соцмережі Facebook Світанок TV. Ось якраз ми сьогодні зосередимося на конкретному. Чи часто ви себе поводите наче дитин? В яких ситуаціях це буває? Ну і, власне, чим це все закінчується? Розповідайте свої цікаві історії. Будемо ділитися таким собі життєвим досвідом. І сьогодні ще ми музику послухаємо в нашій студії. Нарешті так. Музичний гість у нас сьогодні буде. Музичний, так. Євген Попель сьогодні, саксофоніст, до нас прийде, розповість про Вінниця Адольф Сакс Фестивал, який відбудеться вже 10 числа на ці вихідні, субота-неділя, 10-11. Що буде відбуватись? Всі прихильники саксофону і взагалі гарної музики. Сьогодні для вас буде багато цікавої інформації, готуємось до вихідних. Більш детально Євген Попіль розповість трішки згодом в нашій студії. Ну, а зараз детально про погоду розповість Наталя Павленко. Будиночку. Подушковому. Нічого не хочеш. Ти зараз капризуєш, наче дитинка. Тобі нагадати, що ти на роботі, в тебе трудовий договір, заробітна платня. Нічого страшного. А потім штраф за адміністративне порушення. Так, є таке слово, ти звільнена, як тобі? Воно там не тонізує тебе чи ні? Як щодо мотивації? Як щодо мотивації? Стонізувало. Все, годі капризувати, Наталі. Ну все, гарно війшла в роль. Я чесно, я би постояв, поговорив, але в мене там реферат на тему юнацький максималізм. Там ще потрібно сьогодні запустити в ефір професора Максима Павловича. Ну добре, Максим Павлович. Чого я в окулярах сьогодні? Я піду готуватись, дістану плакати, схеми свої. Так, Наталя Павленко, прогноз на 6 листопада. Доброго ранку усім, друзі. Мені море по коліно, я хочу бути гарною, тому сьогодні спідничку одягнула. Вище коліна, так. Незважаючи на погоду за вікном. А там наразі стовпчик термометра піднявся до 8 градусів тепла, вологість 88%, атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 10, а максимальна 17 із позначкою плюс. Загалом сьогодні нас очікує переважно хмарний день, сонце, можливо, і з'явиться, однак ближче до вечора. І те не факт.
Максимальна температура сягне 9-10 градусів із позначкою плюс. Власне, на цьому у мене все. Зустрінемось за півгодини. Ну що ж, висновок такий, що потроху становиться прохолодніше, так? Так. Все ж таки, як не крути, листопад місяць. Ну так. Пане Романе, ви зараз можете спостерігати яскраве проявлення третьої фази юнацького максималізму. Це я тут така красуня. Зараз ми перейдемо до цієї лекції. Я зараз джинсики переодягну, ви думаєте, я така. Ми щойно побачили, по які коліна Наталі Море і про юнацький максималізм. За півгодини з нею побачимося. Наталі, тобі успіхів. А то ж прогноз погоди о 7:34-35. Добре, так. Максим Павлович, так, давайте. Про юнацький максималізм. Максималізм на рахунок фаз, їх є декілька, і види є максималізму. Ну, я думаю, на кому нам потрібно розповідати, що таке максималізм юнацький. Я думаю, це логічні речі, правда? А не будемо, гугліть. Серйозно, ні. Ну, я думаю, що всі просто з цим зіштовхались і розуміють, про що йдеться мова. Давайте більш детально. Простіше кажучи, це перебільшення своїх можливостей, ніж вони є насправді. Очікування. Одна з понять. Як мінімум, так. Ну, дивіться, на рахунок більш детально, ви зараз все зрозумієте по ходу, навіть ті, хто не знає, що таке юнацький максималізм. Отож, існує три фази розвитку юнацького максималізму. Перша фаза – це рання. Вона з'являється у людей в віковому періоді від 12 до 15 років. Відбувається така перебудова свідомості, зростають вимоги до поведінки своєї. Подібні зміни здатні призводити до розвитку протесту у підлітків. Ну, якщо російською, отрицання, так, є. Чому ви навчаєте, я сам це прекрасно абсолютно знаю. Абсолютно правильно, так. Ну і ось цей протест, що буде виражатись у конфліктних ситуаціях. Тобто в будь-якому випадку йти наперекір. Навіть якщо ви не знаєте праві чи ні, ви все одно, як то кажуть, йдете на відсіч і не приймаєте нічию думку, маєте виключно свою. Так, тому що в пісні Eminem «The way I am» він казав бути самим собою. Так, ну знаєш, це ситуація, коли існує дві думки. Моя і неправильна, так? Далі рухаємось. Середня фаза наступна – це вік від 15 до 18 років. У хлопців і дівчат в період такого статевого дозрівання з'являється перший досвід нерозділеного кохання. Всі ми про це проходили, так? Молоді люди намагаються протистояти дорослим, вони прагнуть довести свою незалежність самими нестандартними і незвичними способами. Ось цей момент, коли з дому починають тікати, ходити десь поодинці містом, чекати, вірити в кохання, мене всі кинули, я один, я нікому один, не потрібен, але я впораюсь. Ну, емо, іншими словами. Третя фаза – це пізня фаза, характерний вік від 18 до 20 років, пошуки свого місця вже в соціумі, тобто ставлення вже людини як особистості, ставлення до навколишньої дійсності, формування світогляду, вони є ключовими ось в цей даний період, і багато хто досить таки важко сприймає цей період, знайти себе, а навіщо я прийшов у це життя і так далі. На рахунок ось основних типів, швиденько розповідаю, їх є у нас також три. Отож, перший – це… А, не три, навіть чотири. Перший – це базіка. Говорило. Таке слово будемо використовувати. Отож, у зв'язку з тим, що зараз бурхливо розвиваються комунікаційні технології, то часто даний тип максималізму формується раніше початку перехідного віку і може зовсім не закінчуватись. Характерною поведінкою для такого типу є повне протиріччя загальноприйнятим правилам і ідеям. Говорить, одна вода, нічого по суті, але він впевнений, що він найкращий. Це зараз нагадує, знаєш, успішних дуже бізнес-тренерів, які постійно в Інстаграмі, в Фейсбуці рекламують щось, беруть одяг на прокат біля якогось автомобіля в Одесі. Знаєш, це були фотографії. Це люди, які приїжджають на свій майстер-клас на Таврії, паркують десь на сусідній вулиці, йдуть пішком і розповідають, як заробити свій перший мільйон. Ну, а ось, до речі, на рахунок базіки, такий підліток може переговорити будь-якого дорослого, так, аргументуючи свою точку зору, хоча, по суті, в його словах не буде серйозних аргументів, те, що ми говорили. Енергія заперечення в деяких випадках призводить до того, що молода людина звертається до науки, це пішли плюси, так, де при наявності таких наполегливих занять і власних задатків йому вдається домогтись гарних, а іноді й видатних результатів. У ситуації ж, коли подібна поведінка переходить всі межі, краще звернутися до психолога і поговорити про це. Тобто ось ці емоції потрібно направити в правильне русло. Далі, раціоналіст, прагматик, наступний тип, присутнє заперечення того, що відбувається.
вчитися. Однак такі підлітки добре вчаться, випереджають своїх однолітків. Головне, щоб така молода людина змогла зробити правильний вибір, знайти мету і досягти її. Важливо, щоб сім'я, ну, зрозуміло, надавала правильний вплив, да, при необхідності змогла скоригувати прагнення дитини, пояснила, що реально, а що, ну, не збутнє. Що фантазія. Є рожеві фантазії, ось ці рожеві окуляри, за які ми говорили. Ну, але тут знову ж таки, ці люди, які йшли наперекір всьому, і досягали своїм якимось протестом, так? Ну, їх одиниці, але коли їм казали, це неможливо, вони робили можливо. Цієї межі ми не визначимо, так? Тут, бачиш, є винятки, а є якась статистика. З таких особистостей часто виростають бізнесмени і успішні професіонали. І все, наостанок, швиденько розповідаю, одна хвилинка. Адреналінники. Або пофігісти, іншими словами, якщо можна назвати. Це досить поширений тип в підлітковому середовищі. Такий підліток, як правило, має серйозні проблеми в сім'ї, в школі, в соціумі. Ось те, що ми говорили. Наробив шкоди і собі сховався в будиночку. Мені все одно, я ні за що не відповідаю. Він може потрапляти в вуличні банди, радикальні течії, ставати фанатом футбольної команди навіть. Для того, щоб максималіст зміг впоратися зі своїм станом, найкраще захопити його якимось серйозним видом спорту, щоб він всю свою енергію вкладав кудись конкретно. Всю свою енергію він буде просто спрямовувати на тренування. Важливо, щоб при цьому він не запускав навчання. Тобто потрібно контролювати це все. І знову ж таки, тут звернення до батьків при будь-яких типах, при будь-якому віці. Контролюйте, спостерігайте за своїми дітьми. Головне спілкування, насправді. Щоб і не бути залишайте друзями, їх без уваги. Тому що діти, ось бачите, як кажуть, в період з 12 до 20 років це такий найважчий період ось цього перехідного віку. У кожного він свій.